Зажурилася крутая гора, сєтиве, чор до тої гори, стежка топтана, сєтиве, чор тої топтав, пана Галечка, сєтиве, чор вона топтала, де призаснула, сєтиве. Чор прийшло до її, троє сватов є, сєтиве. Чор одні свати, що в хаті сидять, сєтиве. Чор другі свати, що й за воротьми, сєтиве. Чор треті свати, що долю хочуть узять, сєтиве. Чор, слухай, Галечко, вже зовсім слово, сєтиве. Чор, вже зовсім слово, живі здорово, сєтиве. Чор не сама собою, з отцем, з маткою, сєтиве. Чор з отцем, з маткою, з добрими людьми, сєтиве. Чор з добрими людьми, з колядничками, сєтиве. Чор.